Дев'ятикласниця Софія Маланчак разом з однокласниками вийшла на шкільне подвір'я. Шикуються на святкову лінійку. Зорганізували її напередодні Дня захисника та Дня козацтва. Дуже важливо, щоб юні знали і пам'ятали про тих, хто, не жаліючи сил, здоров'я і життя, воює за незалежність. Учні дякують живим. Хвилиною мовчання вшановують пам'ять підполковника Олександра Каплінського, випускника школи, який загинув на сході 2014-го. Ми провели урочисту святкову лінійку, вшанували наших солдат, які зараз борються за мир на Україні, згадали тих, кого вже з нами немає. На початку минулого тижня в 7-й школі-ліцеї стартувала акція «Ти не один», розповідає завуч Наталя Логінова. Гумвантаж для військових збирали учні перших 11-х класів. Набори вийшли різноформатні, не тільки чай, кава, печиво і цукерки, але є крупи, є консерви, є згущене молоко, навіть є туалетний папір, є мило, є зубні пасти, шкарпетки. Тобто кожен приносив те, що вважав за потрібне. Наталя Логінова додає, учні молодших класів також військовим передають малюнки та листівки. Дітки постаралися, підтримали солдат листами, малюнками. Клас, в якому навчаються Михайло та Максим, цього разу зібрав 4 ящики допомоги. Хлопці розповідають, їхні батьки служили в АТО ООС. Мій батько їздив 6 разів в АТО, він військовий медик. Він льотчик. Він був в АТО. Це для нас як радість допомагати іншим і особливо нашим дорогим солдатам, за рахунок яких ми ходимо в школу і не відчуваємо себе в небезпеці. Вчителька Ольга Зубик в школі працює 38 років. Говорить, до благодійності разом зі своїми учнями долучається не вперше. В цьому році я взяла новий клас і безмежно вдячна дітям, батькам, тому що настільки активно долучаються до всіх благодійних акцій, тому перш за все, звичайно, вдячність дітям і батькам. Благодійність – це є поклик душі, тому я думаю, що нікому не важко долучатися. 28 ящиків у гумвантажу, які зібрали в ліцеї, на схід повезе військовий волонтер Андрій Нечепорук. Каже, на 6-му році війни збирати допомогу все складніше. 7-ма школа – це окрема історія, тому що ця школа з перших днів війни як допомагала, так і допомагає не тільки нам, я знаю, і військовий шпиталь. Коли кажуть, що не треба листи, не треба малюнки, ні, це треба. І хлопці дійсно в будь-якому, майже в будь-якому підрозділі всі стіни вішані листами і малюнками цих дітей. І хлопці дуже, дуже так сердечно їх приймають. Машина з вантажем вирушить на схід вже завтра. Наталя Колодій, Ігор Самчук. Новини на Суспільному. Вінниця.